До подій на Сході. Один український військовий загинув минулої доби на фронті, двоє поранені. У штабі операції об'єднаних сил повідомили, бойовики 20 разів обстрілювали українські позиції на Донбасі. Тричі накрили вогнем вже сьогодні. Російсько-окупаційні війська гатили поблизу станиці Луганської, Золотого, Зайцевого, Авдіївки, Водяного та Лебединського. Застосовував противник і озброєння, заборонене Мінськими домовленостями. У районі Чермалика використав міномети калібру 82 мм та великокаліберні кулемети. Найбільшу вогневу активність окупанти виявили на Маріупольському напрямку. За повідомленням розвідки, двох бойовиків російсько-окупаційних військ знищено та ще чотирьох поранено.